Пікет на одеській трасі у передмісті Києва. Кілька сотень людей вийшли на дорогу вимагати безпечної розв'язки. Єдиний розворот на цій ділянці планують закрити. Для водіїв, які щодня їдуть до Києва, це означатиме додаткові кілометри шляху і додатковий час у заторах. Продовжить тему Поліна Спасенко. Одеська траса – ділянка в районі Віти Поштової. Довжелезні затори по кілометру в обидва боки від розвороту на Київ. Таке тут щодня. Тетяна їздить до столиці на роботу з сусідньої Юр'ївки. На дорогу ми тратимо інколи, коли пробка, то тільки до Києва доїхати нам годину. Раніше це все займало, ну, буквально 10-15 хвилин, ми були вже в Києві. На цьому відтинку це єдиний розворот у бік столиці. Зараз його планують закрити. Натомість тут встановлять світлофора, розвертатися доведеться біля південного кладовища. Для водіїв це додаткові 20 кілометрів шляху і додатковий час у тягнучці. Якщо тут закрити розворот, то всі села, які по ту сторону, вони просто уйдуть на Жулянський мост, через ту сторону заїзд в Київ буде. Там і так проблема, тобто там окончательно та дорога умре. Сьогодні з самого ранку до розвороту вийшли жителі довколишніх сіл. Люди категорично проти закриття розв'язки. Впевнені, світлофор питання не вирішить. У нас є живий світлофор, це поліцейські, да, які сьогодні регулювали рух. І ми всі прекрасно бачимо, що зібрався затор. Там розвертаються такі села Віта Поштова, Юрівка, частина Тарасівки, частина Боярки, Гатни, Чабани. 6 сіл. Ну, реально, тобто, цього дуже мало. До того ж, на цьому місці чи не щодня стаються аварії, додають місцеві, та озвучують свої вимоги Укравтодору. Ми вимагаємо безпечний розворот, а також будівництво двох багаторівневих розв'язок. Кожного дня у нас на розвороті на круглик відбуваються аварії, та кожного тижня у нас є смертельні випадки. Побудувати розв'язки представники місцевих громад просили уже неодноразово. Зверталися до облавтодору, і до Мінінфраструктури, і до Київської ОДА. Та у відповідь лише відписки. Зараз люди готують нові листи і петицію. Якщо і це не допоможе, готові перекрити трасу. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер».